Сегодня я прийняв з вами поміняти до відео, коли було було задумано зайти в Анкелі. Амін. Третє місце за Любіна Лючина Алтаєва. Third place for Любіна Лючина Алтаєва. Третє місце за Тетяна Морозова Раща. Third place and for Тетяна Морозова Раща. Второе место за Занет Немет Ундарьо. Second place for Jordan Nemet from Hungary. И второе место Евровизии днем Сабина Альева Азербайджан. European Junior Wrestling Champion in category minus 72 kilograms, Sabina Aliyeva from Azerbaijan. A sega, ali pozdravljamo himnata na Azerbaijan.